Львівські театри повертаються до життя. Після тритижневої перерви оперний театр знову повертається до звичного режиму вистав. У суботу почнуть із оперети Штрауса «Летюча миша», а далі трупа почне готуватись до святкування свого 110-річчя. Театр імені Марії Заньковецької завтра відкриється виставою «Три товариші Ремарка». А от театр імені Леся Курбаса відчинив свої двері для глядачів ще минулих вихідних. Воскресінці зараз не відкриваються, бо хочуть почати одразу із прем'єри «Казки Попелюшка». Щодо дитячого репертуару у нашому місті, то для малечі, крім «Попелюшки», готують ще одну посткарантинну прем'єру вистави «Пригоди Каштанчика» у театрі «Ілюди і ляльки», але на неї доведеться почекати до наступного тижня. Також наступних вихідних запрацює перший театр для дітей та юнацтва. Трупа святкує своє 90-річчя, тому хоче якнайшвидше повернутися на сцену. Карантин для тюгівців не минув намарно. Ми це використали на благо, бо протягом 3 тижнів в нас були репетиції майбутньої, сподіваюся, найпершої, найшвидшої прем'єри, це «За двома зайцями» за Старицьким. І так само пойдуть посилені репетиції «Пригоди Оллера Твіста» за Дікінсом. Квитки, що їх глядачі купили на скасовані вистави, будуть дійсними і тепер. Назву першої вистави після перерви у театрі для дітей та юнацтва назвуть на початку тижня.